Я думаю, що нашу вулицю потрібно назвати Весняна, бо вона весною дуже гарна. Я думаю, теж Весняна, тому що в неї всі вишні гарно цвітуть, і абрикоси. Маленькі жителі вулиці Петровського за перейменування. Навряд чи вони знають, що Григорій Петровський, на честь якого їх вулиця названа, керував колективізацією, яка привела до Голодомору 32-33 років. Люди ж старшого покоління проти іншої назви. Вважають, декомунізація не на часі. Краще подумати, як бійцям один допомогти, що там. Краще прекратити оцю війну і вивести економіку з тіні, понизити тарифи. Оце реальні задачі, якими повинні займатися. Зараз вулицю поміняємо. Нам документи теж міняти? За що? Що? А хто буде міняти документи? Ми самі будемо міняти. За що наш... Я з Вінницької області. У нас перейменували половину вулиць. Я там родом прожив 20 років. Я там іностранець. Ідейники ініціативи «Твоя вулиця, твоя назва» людей розуміють, проте наголошують. Процес декомунізації незворотній. Вулиці перейменують до 22 травня і не спитають, чи хоче того народ. Списки вулиць із новими назвами уже є. Якщо мешканці ініціативу підтримують, матимуть шанс їх змінити. Які живуть на цій вулиці, вони самі мають придумати назву для тої вулиці, на якій вони живуть. Ні в Києві хтось там придумав. Є закон. І для того, щоб ми не були здивовані 22 травня, що наша вулиця, в тому числі Петрівська, стала імені якоїсь людини, яку, може, не всі навіть знають на цій вулиці, тому треба людям долучатися до цього опитування. І у нас є шанс дійсно допомогти людям захистити їх право назвати вулицю так, як вони вважають за потрібне. На Кіноармійській, що у селищі Івончинці, збори влаштували під клубом. У результаті зустрічі домовилися, назва цієї вулиці нейтральна і з жодним ідейником комунізму не асоціюється. Тож є шанс її залишити без змін. Народ неактивний, кажуть у мобільних пунктах опитування. До перейменування ставиться вороже і мріє про більш суттєві зміни на краще. Вулицю Кіноармійську пропонують назвати вулицю Волонтерською. Дякую дуже. Провулок Мати-Залки і вулицю Мати-Залки, відповідно, провулком і вулицею. Михайло Гаврилка – це уродженець Руновщини Полтавського району.